Туристи з Саудівської Аравії відкривають для себе Україну. Останнім часом на вулицях великих міст дедалі частіше можна побачити організовані групи гостей із країн Перської затоки. Чим їх зацікавила Україна, дізнавалася Ольга Жидецька. Організована група гостей з Ер-Рияду з цікавістю оглядає мальовничі будинки старовинного Львова. Туристи охоче фотографуються та слухають оповідки про історію міста. Їм до вподоби краса давніх галицьких пам'яток, а ще прохолода у їхньому затінку. Адже вдома, в Аравійській пустелі, термометри показують усі плюс 46. Багато хто з саудитів уже встиг побувати в Києві та інших куточках України. Зізнаються, через пандемію мали невеликий вибір, де провести відпустку. Але не шкодують і щиро вражені тутешньою красою та гостинністю. Насамперед приїхали, бо не потрібна віза, і тому що країна відкрита. І просто хочемо подивитися. Мені справді тут подобається. Тут, як у Швейцарії, країна фантастична. Їй треба трохи постаратися, щоб не відставати. Люди тут дружні, ціни хороші, і з довкіллям усе добре. Просто не відставайте. Багата і різноманітна природа, буяння зелені, історичні пам'ятки і гостинні за цілком прийнятну вартість. Ось що приваблює саудитів в Україні, кажуть туристичні менеджери. Саудівці люблять відкривати для себе нові місця. Відтоді, як ми тут, нас вразило багато речей. Природа, погода. Нам подобається місцева їжа. Вона схожа на середземноморську, більше на турецьку. Відколи перші туристи повернулися з України задоволені, охочих побувати тут дедалі більше є. І український турбізнес уже підлаштовується під нових гостей. Зокрема, готельні ресторани готують зміни у меню, згідно з вимогами ісламу. На даний момент ми почали замовляти продукти, які є сертифіковані халяль, і модифікуємо наше меню арабською, перекладаємо на арабську і будемо робити позначки в меню, які страви є халяльні, щоб вони не переживали, щоб вони могли замовляти. Попит на мандрівки до України підтримали й саудівські авіаперевізники. Від червня відкрито прямі рейси до Києва та Львова. За сміливими оцінками деяких фахівців туристичної галузі, цьогоріч щодня на наші терени прибуватиме близько 4000 гостей з Аравії. Тоді як торік загалом за добу до нас приїздило лише 3,5 тисячі іноземців. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер.